14 грудня у Дніпровській центральній міській бібліотеці відбулася презентація книги Володимира Бучинського під назвою «Історії вечірнього мегаполісу». Ця книга складається з різних невеликих історій, які розповідають читачу про загальнолюдські цінності, такі як дружба та кохання. Всі мої історії, всі мої розкази, вони... Всі мої історії, всі мої розповіді, вони напівфантастичні. Всі дії відбуваються у певний час у зрозумілому місці. Можна сказати, серед нас і з вами. Місце дій всіх моїх книг – це наше рідне місто у Дніпрі. Тобто дуже знайомі проспекти, мікрорайони. Інша справа, що окрім мешканців міста, там зазвичай діють персонажі з інших світів. Діють деякі закони зміщення часу. Якісь закони зміщення часу. Деякі історії з цієї книги взяти з життя письменника та його друзів. Але Володимир за допомогою своєї фантазії далеко не завжди залишав історію цілісною і зазвичай домірковував та змінював її. Всього у творчому доробку письменника три книги. Перша мала назву «Реінкарнація», а друга – «Клубок Мобіуса». В першій книжці, яка називається «Реінкарнація»… У першій книзі, котра називається «Реінкарнація», декілька пригодницьких детективів. За об'ємом це більше схоже на повісті. Буквально через декілька місяців після того, як «Реінкарнація» вийшла в Києві, мені по інтернету прийшла пропозиція видати книгу у Канаді в Торонто. Ну, звісно ж, я, ви розумієте, сильно не опирався цій пропозиції. І в кінці того ж самого року «Реінкарнація» була передрукована і видана у Торонто. Друга книга вийшла зовсім нещодавно. Її презентація була на початку цього літа. І це чиста фантастика. Вона вже, можна сказати, без детективних відхилень. Це взаємозв'язок часів. Це пригоди визначених артефактів через різні часові пласти. Різні часові пласти. Сам письменник зізнається, що писати почав завдяки друзям, які завжди підтримували у намірі видати книги та показати їх широкому загалу. Володимир Бучинський не тільки письменник. Він чудово грає на гітарі, є виконавцем авторських пісень і видав кілька дисків зі своїми піснями. Тож будемо чекати на нові книги та альбоми від нашого дніпровського письменника.